4 мільярди гривень від приватизації планують залучити до держбюджету у фонді держмайна України. З молотка продадуть 700 об'єктів. До приватизації готують і активи агресора та його резидентів. Кошти від них скерують на відшкодування збитків, завданих війною. Цього року фонд держмайна забезпечив надходження до держбюджету у 3,5 мільярди гривень. От які об'єкти підуть з молотка? Чи є серед них великі підприємства? Про це розпитаю Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Олеже. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Починаємо з очікуваних надходжень. Отже, у держбюджеті наступного року очікують на 4 мільярди гривень від приватизації. Тож, що, власне, виставляється на продаж? Наскільки реально досягти цієї саме суми? Я думаю, що фонд державного майна, коли робив такий прогноз, який відповідно потім Міністерство фінансів закладало у проєкт, а зараз вже в закон України про державний бюджет на 2024 рік, вони передусім розраховували на приватизацію такого великого об'єкту, який очікується наступного року, як об'єднана гірничо-хімічна компанія. Адже її балансова вартість складає десь приблизно 3,7 мільярда гривень. Тобто фактично це основна частина в тих надходжень, які очікуються від приватизації в 2024 році. Окрім того, з таких великих активів, які мали би покрити цю суму, це комбінат хлібопродуктів у Чернівецькій області, а також ще один великий торгово-виробничий комплекс в Одеській області. Також декілька великих адмінбудівель, складах колишніх науково-дослідних інститутів у місті Львові, в Кривому Розі точно. Але крім того, є ще близько декілька сотень об'єктів малої приватизації, загальна сума яких оцінюється балансово в 2 мільярди гривень. Звичайно, що практика показує, що, на жаль, не всі з тих об'єктів, які виставляються на аукціон через Прозоро продажі, одразу знаходять свого власника. Багато об'єктів виставляється повторно, інколи і в третій раз. Але, тим не менше, загалом це дає надію на виконання тих показників, які заклали фонд державного майна з Міністерством фінансів у проект державного бюджету. Зараз я вже казав, це закон про державний бюджет на 2024 рік. А є вже претенденти на ці крупні об'єкти? І наскільки загалом пропозиція відповідає попиту? Ну, дивіться, я не можу сказати про претендентів, тому що це операційна діяльність. Такий великий об'єкт, як об'єднана гірнича хімічна компанія, він точно потребує серйозного процесу. Він іде не один рік. Ще до початку повномасштабного вторгнення були зацікавлені з боку багатьох іноземних, передусім інвесторів. І як буде відбуватися безпосередньо його приватизація, я думаю, буде дуже прискіплива увага з боку усіх структур, як в Україні, так і за кордоном. Тому що це дійсно дуже великий актив і, напевно, його приватизація буде топ-об'єктом на 2024 рік. Що стосується всього іншого, досвід, наприклад, 2023 року показує, що на об'єктах так званої малої приватизації, як правило, в середньому до 7 учасників. Тобто, якщо спрогнозувати, що на наступний рік фонд державного майна там планує реалізувати понад 700 об'єктів малої приватизації, можемо спрогнозувати, яка кількість учасників буде брати в цьому участь. Я думаю, що багато хто слідкує за галузю приватизації, знає, що з'явилася ціла низка підприємців, які системно беруть участь, наприклад, купують конкретно об'єкти нерухомості, чи спиртзаводи, чи переробні підприємства. Тобто, в принципі, ці об'єкти знаходять зараз свого покупця. Пане Олеже, я чому і питала, чи вивчається попит. Саме іноземці, бо це є індикатором того, чи вірять вони в нашу силу і перемогу, чи не вірять, чи готові йти на ризики. Як це відчувається?
Ну, не готовий сказати за іноземців. Для мене головне, щоб українці вірили в нашу перемогу і інвестували в свою країну, а не за кордоном. Але якщо ми говоримо, вертаючись до того, що 24-й рік, окрім великої приватизації, буде цікавим для інвесторів, можна сказати, що я думаю, що скоріше всього все-таки це будуть передусім українські інвестори саме в малій приватизації. Тому що об'єкти, які пропонуються, це, наприклад, там Нововолинська шахта номер 10. Це декілька, я вже казав, що це декілька адмінбудівель, які потенційно можуть там виконувати функцію офісних або виробничих центрів. Це готель «Україна», який імовірно буде приватизований наступного року, який знаходиться у Києві. Це ціла низка підприємств в Західній Україні, які можуть бути використані для релокації підприємства або для розгортання виробництва дуже важливих для України зараз мілтек проєктів. Тобто, мені здається, що цікавих об'єктів в Україні ще є багато, і будь-який інвестор, чи український, чи іноземний, зважаючи на те, що приватизація відбувається реально не просто на майданчику прозоро продажу, а ще й прозоро, тому що можна подивитися всі її характеристики, брати участь в аукціоні, відслідковувати котування, брати додаткову інформацію, він буде цікавий. Пане міністре, а серед цих цікавих об'єктів є активи агресора та афілійованих із ним осіб? Що це за активи? Насправді в управлінні фонду державного майна зараз є майже 700, здається, 687 санкційних активів. І орієнтовна вартість їх зараз складає порядка 3 мільярдів гривень. Конфіскація та інше використання активів для забезпечення стійкості України, воно залишається і надалі важливим. Після того, як з'являється рішення суду про конфіскацію, звичайно, що фонд державного майна буде проводити ті самі процедури, як і з державним майном, яке в них знаходиться в управлінні. Тобто процедура буде така сама, і все залежить від того, що закінчується правова процедура і отримується рішення Вищого антикорсуду про те, що це майно конфісковується в дохід держави. Тоді вже фонд державного майна приймає рішення про його подальшу долю. Не буду називати, щоб не порушувати закон про рекламу, але відомий торговельний центр столиці, чи є в такому переліку? В декілька відомих торгівельних центрів є в такому переліку, не тільки один. Я вам дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання і бути з нами в ефірі. Це був Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України.